93 – бій за Україну. Ця стрічка створена лише з інтерв'ю армійців та їхніх відео, які вони знімали на передовій на мобільні телефони. Прем'єра фільму у Дніпрі відбудеться у четвер, а вже сьогодні наш гість Лідія Гужва, режисер стрічки. Вітаю вас, Лідо. Вітаю. Розкажіть, де буде прем'єра? Прем'єра буде на вулиці Поля 1 в будівлі державної адміністрації, державної обладміністрації. От так от. Скажіть, чому 93-я бригада? Чому вона в центрі вашого фільму? Тому що мій хлопець там служить. Дуже просто. А от наскільки я знаю, сама ідея фільму належить також, це він і є. Йому і належить, тобто, так. Тобто вашому хлопцю? Да, йому він належить. Він зі мною почав свій шлях у кіно ще з Криму, коли ми знімали референдум і все, що там відбувалося, цю окупацію Криму. Потім ми з ним були на фронті, знімали все, що там відбувалося, а потім він став бійцем 93-ї бригади. І тому, в принципі, закономірно, що йому прийшла в голову ідея все, що весь матеріал, який ми назбирали разом, застосувати для створення якогось цільного твору одного. Ну, зйомки на війні – це не так просто, на мій погляд, мені так здається. Які основні перешкоди доводилося долати в ході знімального процесу? Основна перешкода – це скромність військових. Ну, це приблизно виглядає отак. Не знімайте мене, не знімайте, а потім – а де мої фотографії? А чому мене не було в сюжеті? Тобто кокетували? Ну, на початку війни багато було дуже людей, яких родичі ще були по той бік розмежування. Був дуже невизначений, власне, відношення до цієї війни у багатьох ще. Це зараз ми вже зрозуміли, що таке, і багато хто зрозумів, що саме несе Путін. А тоді ще захаращували шляхи українським військовим, які рухались на схід. Тобто була ситуація ризикована для багатьох. Скажіть, а ви, я знаю, що ви незалежний режисер, тобто ви не працюєте в якійсь студії, а в кіно це все-таки процес, і це все-таки процес, який вимагає, ну, це грошей, скажімо прямо. От, яким чином вирішувались ці питання, чи була підтримка? І хто ще в вашій команді, окрім вас та вашого хлопця та учасників, солдатів, які знімались? Це мої друзі. Дехто з моєї команди, наприклад, не оприлюднює своє прізвище, тому що у людини родичі в Криму, а людина працює над нашим фільмом. І це мої друзі, які теж захотіли долучитися до того, щоб перемогти окупанта на інформаційному полі. А коли ви зрозуміли, що це буде трилогія? Коли побачили, що матеріалу дуже багато, чи чому трилогія? Ми спочатку, розумієте, все йшло трошки навпаки. Звичайно, фільм спочатку робиться сценарій, а потім вже знімається фільм. У нашому випадку ми ще не знали до ладу, який саме бойовий шлях бригади, ми ще не знали, що саме героїчного вони вже наробили, а вже почали знімати. Тобто, і коли ми не знімали багато інтерв'ю, ми зрозуміли, що не хочеться їх втрачати, тому що кожне інтерв'ю, ми понад 50 інтерв'ю вже зняли, а ще знімемо кілька. Кожне інтерв'ю – це півтори години життєвого шляху, і це пригоди, це перемоги, це поразки, це втрати якісь, і щось, ну, це хочеться все зберегти. Чи плануєте ви телевізійний показ? Ми плануємо телевізійний показ, але наразі ще відбудуться перемовини, ми ще не можемо сказати, де, коли і з ким. Дякую вам, що завітали. Це була Лідія Гужва, режисер фільму «93. Бій за Україну».